Сьогодні ми проводимо другу вакцинальну сесію. Ми рахуємо її другу, тому що Одеська міська рада разом з центрами первинної медичної нашої допомоги організовує другу неділю підряд вакцинальну сесію. Локації, які сьогодні, дві локації, саме ця локація і локація на Середньофонтанському центру, це ті локації, які були минулої неділі. І на Суворовському районі селища Котовсько ми вибрали іншу локацію. Минулу неділю була школа, сьогодні це також торговий центр «Сім'я». Сьогодні ми вакцинуємо вакциною такою, як і минулої неділі, CoronaVac китайського виробництва. Потужність у нас у кожного центру є виданих вакцин 1000 доз. Хочу нагадати, що минулої неділі ми провакцинували 1329 по трьох центрах. Сьогодні рахуємо, що буде більше. Загалом минулої неділі у нас було задіяно майже 100 працівників. Це і медпрацівники, і волонтери. І ми за це вдячні волонтерам. Минулого тижня це були студенти медучилища. Сьогодні ми і наші медпрацівники, і благодійна організація на Середньофонтанській 100% життя, і наші вчителі, педагоги, які також висловили бажання нам допомогти в цьому питанні. Опыт был, в течение двух недель проводилась вакцинация массовое население, поэтому, учитывая опыт предыдущих вакцинаций, мы учли все необходимые и создали те условия, которые сегодня позволили нам обеспечить массовую вакцинацию населения. Вы видите, что очередей нет, все происходит последовательно, отзонированы четко зоны, пациенты заходят, заполняют информационные своды, затем носятся их данные в электронную систему здоровья, затем они вакцинируют и переходят в зону, где они отдыхают в течение 20-30 минут под присмотром докторов, и затем они уже могут быть свободны.
Слідуюча вакцинація буде не в неділю, а буде в понеділок, який також вихідний. Хочу доповнити, що в центрах первинної допомоги мобільні бригади сьогодні виїжджають в колективи організовані, а саме такі центри вакцинації, як ми зараз бачимо, це для всіх громадян, які не працюють, які неможливо вийти до сімейного свого лікаря. І бачимо ефективність створення таких центрів. На сьогоднішній день отакі три центри, ну, будемо дивитися. Якщо буде потрібно, ми будемо розширяти, але ви розумієте, що це не наша територія, тому ще раз слова вдячності керівництву цих трьох торгових центрів, які люб'язно нам надали таку площу і таке місце локації, яке дуже-дуже зручне і комфортне для кожного громадянина, який прийде сьогодні сюди. Керівництво Міністерства охорони здоров'я прийняло рішення, що другою дозою будемо проводити щеплення саме в цих центрах, які були відкриті. Якщо дислокація центрів зміниться, то наші сімейні лікарі повідомлять всіх громадян, які були провакциновані. Сегодня одесситы должны понять, что вакцинацией прежде всего они должны обезопасить как себя, так и окружающих. Единственный способ защитить себя на 100% – это вакцинация. Вы хотите защитить своих родственников, своих родителей – нужно вакцинироваться.